Понеділок, 15-та в столиці. Час новини телеканалі «Київ». У студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. Почнемо з подій на Сході. За минулу добу жоден український військовослужбовець не загинув. Двоє бійців отримали поранення унаслідок бойових дій під Авдіївкою. За повідомленням Міноборони, кількість збройних провокацій ворога зменшилася вдвічі порівняно із попередньою добою. Втім, окупанти продовжують вести вогонь з важкого озброєння на головних ділянках конфлікту, зокрема в Авдіївці. На Донецькому напрямку двома гарячими точками залишаються Авдіївка та Верхньотурецьке. Якщо біля останнього бойовики вели вогонь лише зі стрілецької зброї, то по українських позиціях, розташованих поблизу Авдіївки, ворог випустив 51 міну з мінометів калібром 120 та 82 міліметри. Також там же бойовики застосовували гранатомети та кулемети. Сьогодні у Дніпрі попрощалися із загиблими поліцейськими Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко, які загинули напередодні від руки зловмисника. Нагадаю, патрульні зупинили водія за проїзд на червоне світло. Порушник намагався втекти, а коли його авто таки наздогнали, застрелив 27-річного поліцейського та поранив його напарницю. Вона померла в лікарні під час операції. У загиблого інспектора Артема Кутушева залишилася 3-річна донька, у Ольги Макаренко – двоє неповнолітніх синів. Влада Дніпра пообіцяла виділити родинам загиблих двокімнатні квартири. Водія маршрутки, який намагався заблокувати авто вбивці патрульних, наказом міністра внутрішніх справ нагородили іменним пістолетом. Вивести будівельну сферу з тіні і збільшити надходження до міського бюджету у столицю вже найближчим часом хочуть запропонувати забудовникам новий порядок сплати внесків на розвиток інфраструктури. Зокрема, зменшити ставки з 10 до 4% для нежитлової забудови, спростити розрахунки пайової участі, переглянути необґрунтовані звільнення від сплати та систему обліку і контролю. Найкорумпованіші платежі в будівництві мають стати простими і прозорими, наголошують міські очільники, а в онлайн-доступі має з'явитись звітність нарахування і сплат за кожним будівництвом та їх витрати на інфраструктуру міста. У мерії сподіваються, що нововведення стимулюватиме забудовника зводити більше соціальних об'єктів, зокрема шкіл, садочків, лікарень, інженерних комунікацій і доріг. На сьогодні заборгованість у нас близько 2 мільярди по сплаті пайової участі. Це сталося тому, що, мабуть, є у забудовника такі проблеми, коли окрім тих 4 чи 10%, які він має сплатити, є ще якісь інші навантаження, коли він приймає рішення і обирає тіньовий шлях. До того часу, поки ми не зробимо вартість схеми прозорої сплати пайової участі, що ця вартість має бути не більше вартості тіньової схеми, до цього часу нам ніхто не буде платити, тому що бізнес рахує свої кошти. До будь-яких сюрпризів опалювального сезону столиця готова, переконують у КМДА. На електростанціях є запаси палива, вже завезено більше половини потрібних обсягів. Це і вугілля, і рідке паливо для теплопостачальників. Також триває робота зі встановлення теплових лічильників. Цього року ними обладнали 1000 будинків. Ще стільки само приладів встановлять до кінця грудня. Гостре питання цього року – стан тепломереж міста. Через арешт рахунків Київенерго труб майже не міняли, а більшість із них вже зношені. У разі аварійних ситуацій виїздити на місце та усувати прориви будуть мобільні бригади спеціально створеного штабу. Антикризовим штабом міста було прийнято рішення про залучення всіх комунальних служб водоканалу до роботи з відновленням пошкоджень, з ліквідацією пошкоджень. Тобто місто мобілізує всі сили для того, щоб розпочати і пройти опалювальний сезон. Щодо вугілля, то 70% того запасу, який повинен бути, вже є. Вугілля законтрактоване, у нас Дарницька ТЕЦ саме працює на вугіллі. По запасам палива, в принципі, ситуація працює нормально. 27 та 29 вересня через проведення заходів до 75-х роковин трагедії у Бабиному Яру у Києві обмежать
а на деяких вулицях і взагалі перекриють рух транспорту. Зокрема, вулицю Лаврську закриють для усіх видів транспорту у вівторок з 10 до 13 години та у четвер з 12 до 19. Також проблемно буде пересуватися вулицями Мельникова та Олени Теліги. 29 вересня патрульна поліція обмежуватиме чи перекриватиме при потребі шляхи для руху посадовців та гостей, яким за рангом належить державна охорона. Це можуть бути вулиці Лаврська, Дніпровський узвіз, Набережне шосе, Олени Теліги, Хрещатик, Велика Житомирська, Мельникова і не лише. У Сирецькому парку з'явиться сучасний дитячий майданчик. Його встановлять коштом інвестора. Крім цього, у зеленій зоні облаштовують енергозбережні світильники. Їх мають встановити вздовж центральних алей. І якщо проєкт буде вдалим, то таке освітлення з'явиться в інших парках і скверах столиці. Саме на цьому парку ми подивимося, як вони працюють, чи дають вони достатньо світла, чи який в них ресурс, і чи можемо це робити, вже масштабувати і робити це в рамках усього міста. Ось такі важливі події встигаємо розповісти цієї години. От що відбуватиметься одразу після нашого випуску у громадській приймальні з Альоною Горячою, хто до неї прийде, які теми будуть обговорювати. Маємо змогу почути. Привіт тобі, Альонко. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і що підготувала цієї години? Вітаю, Наталко. Незмінно до цієї частини завітає до нас депутат Київської міської ради. Сьогодні це буде представник депутатської фракції «Солідарність» пан Максим Шкуро. Хочу запросити всіх глядачів, які сьогодні нас чують з Солом'янського району, щоб обов'язково долучалися з вашими практичними запитаннями, тому що пан Максим є представником округу номер 110. Це формальне його представництво як депутата Київської міської ради. Але окрім того, ми дійсно всі знаємо пана Максима Шкуро як очільника Солом'янської РДА. Тому, будь ласка, Солом'янський район, обов'язково долучайтеся до розмови. Окрім того, пан Максим Шкуро, як депутат Київської міської ради, також обіймає посаду представника постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Тож про проблеми цієї комісії також ми будемо говорити. Наталко. Дякую, Альоно. А чи є проблеми у світі спорту, знає наш Роман Сагай. Отже, просто зараз від нього новини. Спорту я ж на вас чекатиму вже традиційно за дві години. Добрий день. Новини спорту на телеканалі «Київ». Дев'ятий тур чемпіонату України з футболу завершився трьома матчами у неділю. Олександрія здобула вольову домашню перемогу над Карпатами. Поєдинки у Кропивницькому та Одесі принесли безгольові нічиї. Після дев'яти турів турнірну таблицю чемпіонату України очолює «Шахтар». Найближчого переслідувача – «Зорю». Гірники випереджають на 5 очок. «Динамо» на третій позиції. Помінятися місцями з луганчанами кияни можуть у наступному турі. Адже приймає дебютанта «Зірку», а «Зоря» на виїзді гратиме Шахтарем. На столичному автодромі «Чайка» відбулися перші в Україні паралельні автоперегони. По два автомобілі одночасно виходили на маршрут і віч-навіч з'ясовували, хто найшвидший. Переможець проходив у наступне коло, переможений вибував. Оцінювалися не лише швидкість, а й ефективність подолання траси. Зокрема, дальність польоту при проходженні мосту. Загалом зібралися 50 учасників у 4 класах, залежно від приводу та потужності двигуна. А от чи на трасі були елітні спорткари чи представники вітчизняного автопрому, судді не зважали. Адже за бажання та вправності майстра можна з машини із піввіковою історією зробити суперкар. Машины все, которые ездят сегодня по треку, они все подготовлены. И внешность очень обманчива, потому что в этом «Москвиче» или в этом «Запорожце», который вы видели, осталась только оболочка от «Запорожца». Все остальное – это BMW, это «Мерседесы», это сильные моторы, сильные ходовые, которые могут действительно показать шоу. Непрості випробування випали на долю учасників чемпіонату Києва з вітрильного спорту у класі «Плату-25». 9 екіпажів з різною мірою успіху шукали на акваторії Дніпра поблизу мосту Патону поривів вітру. Влітку його було значно більше і на всіх 5 етапах Кубка Київського перегонового яхт-клубу і на чемпіонаті України. Але стихії не накажеш, недарма є приказка «вільний як вітер». Досвідчені яхтсмени кажуть, справжня майстерність і психологічна стійкість
стійкість проявляється в умовах його фактичної відсутності. Під час чемпіонату Києва вдалося провести 5 непростих перегонів. За кількістю перших приходів лідеру виявився екіпаж Валерія Полового, але у медал-рейсі він поступився майбутнім чемпіоном – команді Семена Дмитренка. Я, наверное, нервничал больше всех, но пытался этого не показывать, чтобы все были спокойны. Вот, но не сгорели, и все получилось нормально. Меня учили в детстве, что на пьедестале первое место одно. То есть второе, третье – это уже призеры, а на пьедестале место одно. То есть мы за него боролись. Я за свой экипаж хочу сказать, что все сделали максимально возможное. Ничего, мы еще первое место займем. На часі це всі новини. Залишайтеся на телеканалі «Київ».